підготувати підсумки дня про події середи, які вже стали частиною історії. Дивіться далі. Захистити від вірусів, як у місті дезінфікують зупинки громадського транспорту та під'їзди. На фінішній прямій, коли у Запоріжжі завершиться опалювальний сезон. В Україні хворих на COVID-19 вже 669 осіб. Таку інформацію МОЗ оприлюднило на ранок 1 квітня. За останню добу зафіксовано 120 нових випадків. 10 пацієнтів з коронавірусом вже одужали. Життя 17 людей врятувати не вдалося. У Запорізькій області наразі підтверджено 18 випадків. 9 у Запоріжжі, 6 у Мелітополі, 2 у Мелітопольському районі та 1 у Бердянську. До України надійшла нова партія експрес-тестів та спецобладнання для лікарів, які працюють із хворими на COVID-19. Це дасть можливість швидше виявляти інфікованих. В новій партії кількість тестів, яка дозволить провести дослідження близько 100 тисячам пацієнтів. Також в вантажі були захисні окуляри і щитки, респіратори, костюми біологічного захисту. Весь товар вже розподілений, порозіхався до структурних підрозділів охорони здоров'я і найближчим часом буде передано в підмогу нашим медичним працівникам. Ще більше обмежень. Кабмін посилить в Україні карантин. Відтепер у громадських місцях можна буде перебувати лише в масці чи респіраторі. А діти взагалі мають бути на вулиці лише у супроводі дорослих. Забороняється збиратися у групи більше 2 осіб, гуляти парками, скверами, на дитячих чи спортивних майданчиках. Виняток – вигул домашніх тварин. Усі ці правила ще мають доопрацювати протягом доби. Важливо, щоб вони були дуже юридично коректними і правильно виписаними, тому беремо добу на доопрацювання. За потреби завтра у нас буде позачергове засідання, можливість провести, і давайте зараз тоді її допрацьовуємо. Невідкладної допомоги потребують ті, хто завжди допомагає сам. Лікарням Запорізької області не вистачає коштів на утримання закладів та заробітну плату медикам. Нині дефіцит становить 350 мільйонів гривень. На цьому наголошують самі депутати облради. Вимагають від облдержадміністрації підготувати та негайно винести на позачергову сесію проект рішення, який дозволив би спрямувати гроші з інших програм на медицину. Чому пленарне засідання і досі не відбулося? Та що робити лікарям у розпал пандемії, з'ясовувала Юлія Демиденко. Причин ситуації, яка склалась у запорізьких обласних лікарнях, кілька. Одна з них – постійне недофінансування медицини із держбюджету. Друга – перехід на новий формат роботи у зв'язку із реформою. З 1 квітня лікарні мають отримувати кошти від Національної служби здоров'я за кожну надану пацієнту послугу. Процес ускладнює те, що через коронавірус в Україні тимчасово припинено планові госпіталізації та операції. Фактично медзаклади області покинуті на призволяще. Про це кажуть депутати. Депутати облради, цитуючи слова самих медиків. Обласна лікарня. Сьогодні виступав Ігор Васильович Шишка. Із 1870 чоловік, ще працювавших на період там, місяць назад, сьогодні працюють 1650, якщо не там, в цифрах можу там, в десятках путатися, і із них 500 чоловік відправлені в неоплачені відпустки. Это в основном младший медицинский персонал, который, возможно, из этих отпусков не ведется. Ще одне питання, яке турбує медиків – забезпечення у розпал пандемії засобами захисту. Загалом на утримання обласних лікарень необхідно знайти понад 350 мільйонів гривень. У регіоні така сума відсутня, а держава не поспішає з виділенням субвенції. Єдиний вихід – перерозподілити обласний бюджет, спрямувавши кошти з другорядних статей на медицину. Для цього обласна адміністрація має підготувати відповідний проект рішення і внести його на сесію облради. Втім, обласна виконавча влада ще й досі цього не зробила. Обласна лікарня – мінус 50 мільйонів. Психоневрологічний диспансер – мінус 50 мільйонів. Туб-диспансер – мінус 50 мільйонів. Сьогодні не фінансується судмедекспертиза, не фінансується туберкульозний диспансер. Сьогодні не фінансується практично нічого. Губернатор і зам сказали, що ми сьогодні із недостающих 400 мільйонів можемо дати, забрав там, застановив многие строительства, забрав деньги, где только можем, только 110 мільйонів.
То есть мы должны для себя понимать, что 300 миллионов гривен в бюджете Запорожской области для финансирования медицинских учреждений нет. Нет денег на коммунальные услуги, нет денег на оплаты врачей, нет денег на лекарства. Что должно делать в этом случае государство? Конечно, государство должно давать субвенции на територію медицинські в першу чергу. Натомість в обладміністрації обіцяють, позачергову сесію проведуть найближчим часом. Ми чекали на те, що Верховна Рада, на яку Кабінет міністрів подав свої пропозиції до того, щоб секвестувати державний бюджет. На жаль, було прийнято багато рішень стосовно землі, стосовно призначення міністрів нових фінансів та міністра здравоохранення. Але не дійшли до секвестування бюджету. Ми вже чекати більше не можемо. Я вчора об'явив про те, що буде зібрана позачергова сесія. Ми будемо намагатися це зробити якнайкоротший період. Можливо, це буде п'ятниця або субота. Сьогодні будуть оброблені всі документи і передані в обласну раду. Ми плануємо зібрати резервного фонду десь від 120 до 130 мільйонів. Коли саме відбудеться пленарне засідання, остаточно невідомо. В свою чергу депутати облради вже завтра збираються прийти до губернатора з вимогою невідкладного проведення сесії. Кажуть, інакше збиратимуть підписи за відставку очільника виконавчої влади регіону. Юлія Димоденко, Володимир Кіт, телеканал ЗЕТ. Захистити від вірусів у місті продовжують дезінфекцію зупинок громадського транспорту і території навколо них. Все задля того, аби протистояти поширенню коронавірусу. Обробку здійснюють комунальники. Де працювали сьогодні, бачила Яна Потоцька. У респіраторах, рукавицях та захисних окулярах комунальники дезінфікують зупинкові комплекси. Сьогодні такі роботи виконують у Вознесенівському районі. Почали із зупинки громадського транспорту вулиця Гагаріна. Обробляють все – лавочки, підлогу та саму конструкцію. Спочатку поливають усе водою, потім – спецрозчином. Цей раствор нам видали на підприємстві. Наскільки я дивився, цей раствор, в составі входять хлориди і... Ну, это специальный медицинский дезинфицирующий раствор, который сертифицирован в Украине, он произведен в Германии, поэтому для людей он безвредный, он вреден для вирусов. Процедури комунальники виконують щодня. Поки елуашівці працюють, запоріжці, що чекають транспорт на зупинці, кажуть, таку дезінфекцію схвалюють. Люди чихають, на остановці сидять з цими грязними руками, трогають все вокруг, я думаю, звісно, это будет очень даже кстати. Будем надеяться, что помогают. Замечательно. Только чтобы было лучше и не было у нас ничего плохого. Чтоб никто не болел. Аби обробити всі зупинки у районі, потрібно 16 літрів спецрозчину. Роботи завершать до кінця дня. Загалом дезінфекція триває по всьому місту. Яна Потоцька, Юрій Поворознюк, телеканал ЗЕТ. Незважаючи на карантин, комунальники не припиняють наводити лад у багатоповерхівках міста. Працюють і на вулиці Українській, 2, там замінюють труби холодного водопостачання. Окрім цього, здійснюють і щоденну дезінфекцію під'їздів. За роботою комунальників спостерігала Анна Крамаренко. Ці труби вже давно потребували заміни. Їх не оновлювали майже 40 років. Саме стільки цій багатоповерхівці, котра раніше слугувала гуртожитком. Тому труби майже повністю проіржавіли. Вот эта труба холодной воды, мы ее демонтируем и меняем на пластик. Поки тут замінять 40 метрів труб. Саме настільки зараз вистачає коштів. Але комунальники кажуть, це лише початок. Далі все залежатиме від вчасної сплати мешканців за утримання будинку. Одночасно із заміною водогону комунальники укріплюють і каналізаційні системи. Предыдущі управителі должним образом не обслуживали дом. Было обследовано здесь нашими работниками и по совместительству НИСКом, и поэтому были рекомендации даны по ремонту этого дома, то есть заменить трубопровод холодного водоснабжения, дабы избежать проседания грунтов, утечек. Параллельно с ремонтом дезинфикуют и подъезды. Это самое важное сейчас в борьбе с коронавирусом. А также личная гигиена, дезинфекция личная. Лифты там люди мыли, не знаю, люди мыли или управляющая компания, точно не могу сказать. Ну, запах ощущался в лифте. Будинок дезінфікують двічі на день засобами, що містять хлор і спирт. Обробляють ручки дверей під'їзду, кнопки ліфтів, перила та підлогу.
Есть нарекания, жильцы бывают, жалуются от того, что не видят. Ну, каждую заявку, которая приходит к нам на 1580, либо же звонят нам в приемную, лично мне звонят, менеджеру-управителю нашему звонят, мы отрабатываем ежеминутно, ежесекундно следим. Вплоть до того, что если надо повторно, да, есть жалоба, выезжает бригадная, ну, бригадным методом выезжает автомобиль, 2-3 человека заходят, обрабатывают повторно, как говорится, второй, третий раз, да, и сообщают жильцу. Да, человек выходит, говорит, да, я подтверждаю, да, спасибо большое. Загалом на обслуговуванні в КП «Наше місто» 116 багатоповерхівок в усіх районах Запоріжжя. Дезінфекція під'їздів для них зараз – питання номер один. Здійснюватимуть її і надалі протягом всього карантину. Анна Крамаренко, Володимир Кіт, телеканал «Зет». Протестний флешмоб українці запустили в соцмережах акцію під назвою «Я не вірус». З таким написом розміщують на своїх сторінках фото домашніх улюбленців. Все після того, як у деяких містах почали з'являтися білборди з інформацією, що коронавірус передається через домашніх тварин. Згодом Міністерство охорони здоров'я спростувало інформацію. За новими даними, наразі офіційно не підтверджено, що домашні тварини можуть переносити COVID-19. На цьому наголошують і зоозахисники, які були гостями нашої програми «Акценти». Ми, зоозахисники, ежедневно сталкиваємося з больними животними. Да? Ми ж не болеємо проблемами животних. Ми не болеємо чумкою собачою, грубо говоря. Да? Там, тому що у нас совершенно різні генетичні, ми совершенно різні, ми не можемо болеть такими болезнями, тобто інфекційними. Коротко про надзвичайні події в регіоні далі у нашому дайджесті. У ДТП в Кам'янсько-Дніпровському районі загинув пішохід. Аварія сталася поблизу села Водяне. Водій Рено не впевнився у безпечності маневру та під час обгону вантажівки збив чоловіка. Останній загинув на місці. Ще одна аварія сталася у центрі Запоріжжя. На набережні зіткнулись «Опель» та «Ауді». Обійшлось без постраждалих, автівки зазнали механічних пошкоджень. Водії скористались правом скласти європротокол. У Мелітопольському районі посеред траси загорівся ВАЗ. Рятувальники встановили, що спалахнув моторний відсік автівки. Менш ніж за півгодини пожежу ліквідували. Причини загоряння встановлюються. Посилення карантину та чи може коронавірус передаватись через домашніх улюбленців – про це та інше говорили у першій частині випуску. Йдемо далі. На фінішній прямій – коли у Запоріжжі завершиться опалювальний сезон. Життя на карантині. Як вирішити комунальні питання, не виходячи з дому. Наприкінці цього тижня синоптики прогнозують потепління. Обіцяють, після 4 квітня стовпчик термометра підійметься до 10-15 градусів із позначкою «плюс». Проте до суботи включно спостерігатимуться нічні заморозки. Суттєвих опадів поки не очікують. До 6 числа существенных осадков не будет. И температура будет колебаться от 10 до 15 градусов тепла на все 5 суток. На 5-6 еще ожидаем также опять усиление ветра с порывами до 15-20. Опалювальний сезон у Запоріжжі планують завершити на початку наступного тижня. Інформацію про це підтвердили в концерні «Міські теплові мережі». Зазначили, вимкнути опалення зможуть, коли середньодобова температура триматиметься на рівні 8 градусів тепла. Також у концерні закликають вчасно сплачувати за тепло та гарячу воду. В умовах карантину це можна зробити онлайн. Орієнтовно це 5-6 квітня. Середньодобова температура знову почне підвищуватись до рівня плюс 8 та вище. Приблизно в цей період планується завершення опалювального сезону, по прогнозам сьогоднішнього дня. Звертаємо увагу, що за спожиті комунальні послуги необхідно сплачувати своєчасно. Сьогодні це можна зробити не виходячи з дому, а саме сплатити онлайн через сайти банківських установ та електронні додатки. Замість 25 стільки районів незабаром може залишитися в Запорізькій області. Про це мова йшла під час відеоконференції між ОДА та Міністерством розвитку громад. Такі зміни передбачені реформою децентралізації. Зокрема, у Запорізькій області має залишитись 5 районів – Запорізький, Бердянський, Мелітопольський, Енергодарський та Пологівський. Всі відповідають необхідним критеріям та мають понад 150 тисяч жителів. Такий проект розподілу запропонували в обладміністрації, експерти його підтримали.
Однак рішення ще не остаточне. Обговорення тривають. Коли проект затвердять, він потрапить на розгляд до парламенту. Уряд вже готує відповідний закон. Робота через інтернет у такому режимі у зв'язку з карантином зараз працює більшість компаній. Не виняток і ті, що надають комунальні послуги. Тепер, аби отримати консультацію працівників «Запоріжгазу» чи «Обленерго», достатньо відправити смс або зателефонувати. Так само можна передати і показники лічильника чи сплатити рахунок. Більше про роботу з дому розповість Яна Потоцька. У центрі обслуговування клієнтів «Запоріжгазу» жодної людини. Він закритий як для клієнтів, так і для працівників. Все через карантин, запроваджений по всій країні. У «Запоріжгазі» кажуть, для зручності клієнтів оновили роботу сайту. Тепер зареєструватися в особистому кабінеті стало значно простіше. Ми розробили експрес-реєстрацію в наших онлайн-сервісах. Потрібно зробити лише декілька кроків. Подзвонити зі смартфону на номер контакт-центру нашого 067-007-6104, назвати номер особового рахунку. Потім прийде смс з посиланням і паролем безпосередньо на вхід до особистого кабінету. Через особистий кабінет можна заплатити за газ, передати показання чи зв'язатися з оператором. Ті ж, у кого інтернету немає, можуть відправити інформацію через смс на номер 7104 або зв'язатися з оператором. Втім, повністю перейти на дистанційну роботу все ж таки неможливо. Є абоненти, питання яких можна вирішити лише очно. Це отримання, наприклад, будь-яких довідок. В таких випадках треба зателефонувати до оператора контакт-центру, записатися за попереднім записом по одному чоловіку. Через віконце приймаємо людей, видаємо необхідні довідки. На дистанційний прийом клієнтів перейшли й Обленерго. Тут теж можна передати показання онлайн. Наприклад, залишити на сайті, електронною поштою або телефоном. Створені додаткові телефонні лінії для передачі показів приладів обліку електроенергії за допомогою голосового меню самообслуговування. Отримати консультацію з питань енергопостачання, подати звернення, заявку чи скаргу споживачі можуть, звернувшись до нашого контакт-центру. Інформація щодо всіх дистанційних сервісів оприлюднена на офіційному сайті «Запоріжжяобленерго» та Facebook-сторінці і постійно оновлюється. В аналогічному режимі наразі працюють і водоканал та міські теплові мережі. Там також приймають розрахунки онлайн та проводять дистанційні консультації з клієнтами. Яна Потоцька, Юрій Поворознюк, телеканал ЗЕТ. «Укрзалізниця» запустила соціальний проект з безплатного підвозу медпрацівників на роботу службовими потягами. Таку ініціативу підтримало Міністерство інфраструктури. Аби скористатися послугою, лікарі повинні показати службове посвідчення, а також мати при собі засоби індивідуального захисту. Як курсуватимуть потяги, можна уточнити за телефоном, який ви бачите на екрані, або на офіційній сторінці «Укрзалізниці» у Фейсбук. Забезпечення сталої роботи економіки, підтримка критичних сфер для соціального захисту громадян – спільне завдання для нас усіх сьогодні. «Укрзалізниця» як найбільший перевізник у державі та відповідальний бізнес від сьогодні організовує безкоштовне перевезення медичних працівників своїми службовими поїздами. Попри складні часи, які настали для всього світу, психологи закликають людей не падати духом та не втрачати почуття гумору. У Всесвітній день сміху наші журналісти вирішили поцікавитись, наскільки важливо зберігати тверезий розум та оптимістичний настрій. Психологи кажуть, під час карантину головне – отримувати більше позитивних емоцій. Зробити це можна, спілкуючись із родиною, займаючись спортом чи улюбленим хобі. А ще варто прочитати книгу, подзвонити друзям або приготувати для близьких щось смачне. Психологи радять пам'ятати, гарний настрій теж впливає на самопочуття. Наше психическое состояние может влиять и на наше соматическое, то есть телесное, физическое состояние. Много сейчас об этом говорится, о психосоматике, о таком направлении психологии, когда то, что происходит у нас внутри, как-то влияет на наше тело. И на иммунитет, кстати, в том числе может влиять. Особенно сейчас, во время карантина и вот в этих всех событиях, жизненно важно просто как можно больше радоваться, проводить время с близкими.
На цьому у мене все. Ще більше новин дивіться на нашому офіційному сайті, сторінках Facebook та Telegram. Я ж на цьому з вами прощаюсь. Гарного вам вечора і до завтра.